Яблуко ніде впасти у залі засідань Ужгородської міської ради. На чергову 10-ту сесію зібралися, крім депутатів, ужгородці, аби відстояти свої прибудинкові території та санітарні приміщення у гуртожитку. Повершає на 10 нас будинок, знаходиться на балансі механічна завода. Завод з нами ще плачу до року. Цього продовж всі кухні зараз розкладаються, люди не мають нас подобати. На проспекті Свободи 54, де колись був МАФ, і зараз ця ділянка, вона може бути передана ОСББ. Тобто не тільки передати ОСББ ініціювали, а ще і за гроші міської ради ініціювати і зробити там дитячий майданчик. Тому я сподіваюся, що міська рада все-таки доведе це питання до кінця, і там буде реалізовано. І питання про те, що там, можливо, якісь чутки були, що хтось хоче забрати цю землю, це питання буде закрито, коли там з'явиться дитячий майданчик. Грушевського 39, це ОСББ. І поряд є станція водоканалу, і претендували і водоканал, і ОСББ на одну і ту ж землю. Але ми виїхали на місце, подивились, що не потрібно водоканалу стільки місця, і віддали всю цю землю ОСББ. Чимало галасу наробив грант щодо будівництва гідротехнічної споруди на річці Уж біля підвісного моста у районі Боздоського парку. На цьому засіданні піднімалося питання про виділення земельної ділянки і надання дозволу для продовження розробки техніко-економічного обґрунтування міжнародного проєкту «Всесвітні заходи з попередження природних катастроф у транскордонному басейні річки Уж». Цим проєктом передбачено обводнення річки Уж у такий період, межений період, який ми сьогодні побачимо, і обводнення території парку, Боздоського парку, староріччя річки Уж. Це шляхом будівництва тимчасової підпірної споруди в районі підвісного моста. Це дасть можливість, по-перше, такий стан, межений період, який сьогодні ми спостерігаємо на річці Уж, він дуже негативно впливає на довкілля. Залучаються європейські гроші під цей проект, але хотілося б, аби це було більш публічно, більш відкрито, з залученням спеціалістів, з залученням екологів, рибалок, щоб кожен міг внести свої корективи і сказати зауваження, або просто дізнатися інформацію, яка їх хвилює. Тобто максимально відкритий цей процес, ми вважаємо, що має бути проведений. І зараз, саме через це питання відклали на довивчення. 8 жовтня саме цій темі присвятять фахівці водного господарства Закарпаття конференцію, що буде доступна і онлайн для широкого загалу, де розкажуть детальніше про особливості та ризики гідроспоруди. Потім проведуть громадські слухання, запевнив міський голова. Варто додати, мова про будівництво міні-ГЕС взагалі не йде. Прийняли також рішення про компенсацію до кінця року перевізникам, які перевозять пільгові категорії громадян. Я вже десь на цю тему також неодноразово виступав. Це є практика в цілій Україні, тому що саме на органи місцевого самоврядування зараз покладено зобов'язання компенсувати вартість проїзду пільгових категорій громадян. Тому ми це повинні робити. Особливо, до речі, зараз, коли і в нас пандемія, і як раніше було, що тільки сидячі місця могли бути присутні в наших автобусах, які працюють на загальних маршрутах у місті Уже, тому це наш обов'язок. Підтримка медзакладів міста, бюджетні питання, зміни до програми соціально-економічного розвитку Ужгорода, низка земельних і майнових рішень. Загалом понад 30 питань порядку денного депутати розглянули і закрили сесію.